Саме на сьогодні, 14 червня, припадає Всесвітній день донора крові, який Україна відзначає разом з багатьма країнами. Це свято – ще один шанс міжнародної спільноти закликати людей до відповідальності одне перед одним і надання посильної допомоги тим, хто її потребує. Одноразово донор може здати 470 мл крові. На перший погляд цифра велика, але якщо розібратися, то це лише десята частина від усієї крові людини. Здавати можна як цільну кров, так і її компоненти – плазму, еритроцити, тромбоцити. Зазвичай здають цільну кров, тому що це значно швидше і простіше. Безпосередньо перед здачею крові донор абсолютно безкоштовно проходить медичне обстеження. Донором може стати кожний громадянин України, якому виповнилося 18 років та який пройшов необхідне медичне обстеження за умови відсутності протипоказань, визначених Міністерством охорони здоров'я України. Якщо ви вирішили стати донором, вам необхідно навчитися берегти себе заради інших. Зокрема, по області загальне число донорів за перший квартал 2016 року збільшилося на 50 осіб. У 2015 році їх було 4705, у 2016 стало 4755 донорів. У Київському обласному центрі крові загальне число донорів збільшилось на 43 особи. У 2015 році 3442 донори, у 2016 – 3485 донорів. Кількість кровоздач в області збільшилась на 419 перший квартал. Кількість переробленої крові на компоненти в області за перший квартал в цілому збільшилася на 97,1 літрів. Кількість почесних донорів України по області в цьому році збільшилась на 8 донорів. У 2015 році – 767. На 6 червня 2016 року налічується почесних донорів – 775. Донорство – місія благородна і вкрай необхідна для суспільства. Тому потрібно пам'ятати, що ваша допомога необхідна не тільки в день донора, а кожного дня, кожну хвилину, кожну мить. Зазначила операційна медична сестра кабінету банку крові Людмила Замша, яка й висловила щире людське спасибі всім, хто щораз поспішає на дні донора до поліклінічного відділення Ставищенської центральної районної лікарні в кабінет банку крові. Я хочу сказати, що в цьому році ми провели 3 дня донора. Люди з'являються з бажанням. Єдине, що третій день донора, у нас прийшло людей менше. Чому? Бо був організований не в базарний день. У нас же нема чим добиратися людям. Всі дзвонили, все, всі знають, ну не прийшли. Ну нічого. Ми надіємося, що ми виправимося на слідуючі дні донора. За цих 3 дні донора у нас з'явилося до здачі крові 122 чоловіки. З них взяли тільки 86. Решту не допустили до здачі крові. Є кожного своя причина. В когось печінка, хтось борщу жирного з'їв, курку чи кусок сала, молока напився, а цього робити не можна. І вони здали 44 літри крові. Окремо хочеться подякувати адміністрації району і поліції. Приходили до нас здавати кров і не один раз. Військового комісаріату хлопці приходили. Потім тахофабрики. Здають медпрацівники, реанімація активно приймає участь. Лікарі наші здають. Я думаю, що в нас налагодиться і краще буде. У нас ще буде проходити 2 дні донора. І ми чекаємо, що прийдуть люди, які не змогли приїхати зараз. По-перше, це дуже корисно, хоча б раз у рік здати кров. Тим більше, що думаючи в душі про те, що ця кровиночка може комусь допомогти. Адже знають в нашому районі, що є хворі дітки в нас. А для них треба плазма, треба готувати препарати крові, а треба з чогось його готувати. І я думаю, що ми якось також віднесемося до цього дня. Ми дуже раді, що це свято зробили. Це з 2005 року, значить, день донора. Так що, навіть приємно, що ми відмічені хоч би грамулечку. І просимо всіх, будь ласка, приходьте. Один раз в рік – нічого страшного. Ми живі, залишаємося здорові, і все буде в нас добре. І хочемо сказати спасибі вам.